Буштинська громада – єдина громада Тячівського району, що співпрацює з USAID Говерла. За час співробітництва вдалося реалізувати чимало ініціатив, зокрема забезпечення альтернативних джерел електропостачання для комунальних закладів громади. Проєкт спрямований на інституціональне посилення громади, посилення політик управління, стратегічного розвитку, соціально-економічного розвитку та посилення матеріально-економічної бази. Задум мене один яскравий приклад – це посилення енергетичної незалежності громади під час блекаутів, який забезпечує навчальний заклад та так званий Тереблянський житловий комплекс, де компактно проживають ВПО. У Тереблянському закладі освіти всі комунікації залежать від електропостачання, тому установа була у пріоритеті. Даний генератор на 150 кВт потужності. Кожна критична інфраструктура громади, в принципі, забезпечена на сьогоднішній день генераторами різної потужності. Це є генератори 15 кВт, 85 кВт, 150 кВт. Воно визначалося за рекомендацією громади і оцінкою експертами USAID Говерла. Даний генератор розташований саме тут, якби за рахунок того, що саме на цьому, в цьому місці розташована велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Генератор здатен забезпечити безперебійне постачання енергії впродовж 12 годин та працювати для декількох будівель одночасно. Наш заклад освіти досить новий, йому всього-навсього лише 10 років. Тут немає ні газопостачання, ні альтернативного такого опалення на дровах, на твердому опаленні. Тут ми користуємося лише світлом. І минулого року, коли почали дуже часто виключати світло, в нас не було можливості отоплювати заклад. І діти буквально в холоді вчилися. Генератор, який може опалити не тільки нашу школу, забезпечити потребу, а й повністю весь наш квартал. Ще не довелось використовувати. У нас там все готово. Його вже попробували завести. У нас там є залите пальне. І ми знаємо, що він працюючий, все, але ще поки що не виключали світло, то не було потреби. У школі також почали економно використовувати енергію, аби заощадити електропостачання. Та в подальшому планують перейти на опалення на альтернативних джерелах. Що стосується до нашого закладу, ми повністю розробили проєкт, який передбачає перехід на зменшення електроносіїв, забезпечення енергоносіїв. Це ми встановили повністю скрізь енергосберігаючі лампочки. Купили для приготування їжі індукційну плиту, що теж втричі зменшує споживання енергії. І плюс шукаємо можливості перейти, можливо, якщо це є можливість така, перейти на теплові насоси. USAID Говерла продовжує фінансово підтримувати громаду та реалізовувати масштабні проєкти на її теренах. На сьогоднішній день нашій громаді надали більше 10 мільйонів гривень матеріально-технічної підтримки. ЦНАП, адміністративні будівлі, школи, комунальні підприємства, водоканал, цей даний житловий комплекс. У громаді дбають про забезпечення належних умов для здобуття освіти, проживання переселених українців та безперебійної роботи об'єктів критичної інфраструктури.